Наміняла, комбінець закупцем. Якубець, один дотик наміняла. Артем мається переграти Петрика. Зміщується. Міняло, ходить до карного майданчику. Міняло з м'ячем, міняло. Йде передачу на партнера Шлегер. Петро Баньку пробиває, Баньку і забиває Олександр. Який чудовий гол від капітана команди Крилят. Наміняла, комбінець закупцем. Якубець, один дотик наміняла. Артем мається переграти Петрика. Зміщується, міняло, ходить до карного майданчику, міняло з м'ячем, міняло, йде передачу на партнера Шлегер, Петро Баньку, пробиває Баньку і забиває Олександр, який чудовий гол від капітана Коп...